Буковинський Соловій, який входить до плеяди кращих українських письменників. Величний майстер слова, який не лише підніс літературу нашого краю до вершин, але й зробив так багато для Буковини, будучи передвісником українського національного відродження. 8 серпня відзначають 190-ту річницю з дня народження Юрія Федьковича. Деталі – далі у сюжеті. Його називають «Буковинським Кобзарем», адже внесок цього видатного письменника в українську літературу та історію неосяжний. За свого життя він прославляв Буковину, її культуру і традиції, та записав своє ім'я на скрижалях нашого національного відродження. Перший редактор першої української газети «Буковина». 190 років тому народився наш величний земляк. Юрій Федькович. Юрій Федькович – це та багатогранна постать, яка завжди стояла, стоїть і буде стояти вже своєю духовною працею на сторожі свого народу у культурі, у науці, у державотворенні. Тому Юрій Федькович – це видатний просвітник свого часу, який організував все українське, і він був предтечею просвіти на Буковині. Для Чернівецької області це дійсно геній, це непересічна особистість, і ми повинні шанувати пам'ять тих людей, хто доклав надзвичайно великий вклад до того, щоб насправді прославляти Україну і показувати, що українське повинно бути, і особливо в часи війни ми повинні шанувати наших буковинських героїв, наших буковинських митців, письменників, які прославляли і прославляють нашу прекрасну Буковину, нашу прекрасну Україну. Як зазначає професор Чернівецького національного університету Володимир Антофійчук, Юрій Федькович входить до тріади національних мислителів-державників разом з Тарасом Шевченком та Іваном Франком. Він свою сучасність пов'язував із величчю Київської держави і величчю козацької держави і закликав наслідувати ці традиції. По-друге, Юрій Федькович розумів, що побудувати власну державу неможливо без виховання підростаючого покоління. Тому багато зусиль він якраз і спрямував на те, щоб викладалася у школі була українська мова. Юрій Федькович також виступав проти будь-яких поневолювачів українського народу, зокрема проти російського імператора та австро-угорського цісаря Франца Йосифа. Юрій Федькович у своїй поемі «Лук'ян Кобилиця» так сказав: «Цісар сидить на стільчику та в карти грає, а гори буковинські нехай пропадають». За цими простими, здавалося, рядками дуже такий широкий контекст і така багатозначна думка. На урочистому заході, присвяченому Буковинському Соловію, традиційно вручили Чернівецьку обласну премію імені Юрія Федьковича за вагомий внесок у розвиток просвітництва на Буковині, утвердження державної української мови, формування національної свідомості громадян. Вручили також медалі «Будівничій України» за вагомий особистий внесок у справу українського національного відродження та розбудову та зміцнення української держави. Для того, аби вшанувати пам'ять Юрія Федьковича, до його пам'ятника у Чернівцях лягли живі квіти. Окрім того, в області проводять ще низку ювілейних заходів. У нас заплановано також шовкову косицю в путилі проведення наступних вихідних. У нас передбачено, вже і вчора були імпрези, передбачені виставки. Насправді для того, щоб привернути увагу і наших буковинців молодих і старших до дня народження нашого генія, адже він насправді непересічна особистість, його творчий доробок однозначно залишив величезний вклад для розвитку Буковини і всієї України. Тетяна Дубіцька, «Теми дня, ТВА».